Не дай сніду шанс. Акцію з такою назвою провели для франківців на Вічовому майдані. Всіх охочих запрошували у мобільну амбулаторію, щоб пройти безкоштовний експрес-тест на ВІЛ. Мешканка Івано-Франківська Олена каже, проходила повз і вирішила перевірити власне здоров'я. Я будівельник, працюю, але побачила люди дуже добрі і прийшла перевірити, знаєте, бо всякі бувають. Деколи поранююсь, деколи то, деколи що. Але вони великі молодці, дуже вам вдячні, що є така акція. Процедура займає всього декілька хвилин. Відтак людина одразу ж анонімно отримує результат. Одна смужка, вірусу немає, дві – результат позитивний. І людині варто здати додаткові аналізи. Береться дві капельки крові з пальчика, капається буфер, і ми чекаємо результату. Через 10 хвилин ми його оцінюємо. Людина тоді знає результат на антитіла до ВІЛ. В разі позитивного результату з'являється друга полосочка, то ми тоді супроводжуємо людину в центр СНІДу на підтвердження результату. Активісти відзначають, вчасно виявивши ВІЛ та отримуючи антиретровірусну терапію, можна вести нормальний спосіб життя. Та проблема у тому, що кожен другий ВІЛ-інфікований не знає про свій статус і продовжує заражати інших. На першому місці – статевий шлях поширення вірусу. Рівень розповсюдження статевим шляхом зростає в рази. Тому що якщо раніше розповсюджувачі, скажімо так, ВІЛ, СНІДу, гепатитів було більше, як то кажуть, споживачі ін'єкційних наркотиків, то на даний час переважає статевий шлях. В центрі СНІДу, що сумна статистика, що серед молоді також йде ріст розповсюдження ВІЛ. Також активісти роздавали перехожим інформаційні матеріали про СНІД та нагадують, пройти експрес-тест можна і в свого сімейного лікаря. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.